На продовження ефіру 9 каналу актуальне інтерв'ю для культурного Дніпра. Перший тиждень серпня проходить під знаком Дмитра Яворницького. Вчений прожив 84 роки і 38 із них у Катеринославі Дніпропетровську. Помер 5 серпня 1940 року і цей день у нас традиційно меморіальний. Дев'ятий канал чимало говорив про заходи історичного музею та про дослідження Дмитра Яворницького як історика. А ще одна частина його діяльності завжди трохи в тіні. Моя гостя сьогодні – Наталія Костюк, доцент кафедри філології та мовної комунікації Національного технічного університету «Дніпровська політехніка». Доброго вечора. Доброго вечора. Наші гості. Отже, Дмитро Яворницький як лексикограф, так? Так. Тобто автор словників. А чому, на вашу думку, ця його аспект його діяльності трохи в тіні, ну, менше відомий, ніж інші? Взагалі, Дмитро Іванович Яворницький дійсно і археолог, і історик, і науковець, і мовознавець, і лексикограф. От я сьогодні принесла збережений... Зараз будемо обговорювати. Так, так. Збережений том, який готував Дмитро Іванович Яворницький, і видано було в 20-х роках у Катеринославі, а от зовсім недавно перевидане завдяки нашій музею-садибі і історичному музею, перевидано цей словник, словник української мови, том перший з від літери А до літери К. Взагалі, Дмитро Яворницький вважав, що його словникова робота – це альфа і омега його життєдіяльності. Він вважав, що це навіть більше, ніж історичний музей. Сам особисто про сам свою особисто. От якщо ми відкриємо отут передмову, то тут є такі рядки, от написано. Словник української мови Дмитра Івановича Яворницького називав альфою і омегою свого життя. І разом з музеєм, який він очолив, розбудував найкоштовнішим своїм скарбом. Угу. Тобто, оте все, що він зібрав, його було досить і досить багато, тому що він ділився з іншими, наприклад, коли він вивчав відповідно на розкопах матеріал, збирав різні знахідки, які зберігаються в музеї, і поряд з тим він просив завжди своїх респондентів надсилати йому якісь цікаві слова, які зустрічаються. Адже він спілкувався з людьми не тільки на Катеринославщині. Якщо ми піднімемо от інше джерело, це щоденники, ну, перший том, їх є 6 томів, це епістолярна спадщина Дмитра Івановича Яворницького, в якій саме от я, вивчаючи його, провожу паралелі, як Дмитро Іванович Яворницький отримував матеріал, а потім його використовував у своєму словнику. І цей матеріал він отримував не тільки з Катеринославщини, а й отримував із Поділля, із з Кубані, тобто там, де була українська спільнота, яка зберігала свої культурні надбання, і йому записували, він дуже просив, щоб... Йому надсилали, ви кажете, отримував? Надсилали. От я от зараз вам навіть зачитаю. От в листі Чапленка, номер 447, Ворошилов з Дніпропетровськ, так він пише. І от він пише, як ви живете, як ваше здоров'я, чи читаєте і працюєте над словником. Подаю тут до вашого словника декілька кавказько-українських слів. Звідси у вас, мабуть, немає ще. Солодар. Плевна, широка, пахне солодарем рослина. Вилазка, місце, де вилазять з води, як купаються. Оце в нас є таке. В нас так, таке так, використовується. Так, використовується. Свидина, рослина, є у Бгринченка. Так? Байда, човен, ухопився за стовпчик, де байди прив'язують. Ну, також і, є там, так, віталі, десь використовують. Хлабустина, прут. Хлабустиною так, перетягне. Так, і от він оце, так, так він в декількох листах тут можна знаходити. Я от постійно шукала, хто йому писав, і от надсилав такий цікавий матеріал, який він потім використовував у своєму словнику. Ну, тобто він збирав якісь... Що взагалі увійшло у цей
словник, які специфічні слова? Тут все. Що? Тут все. Тут, наприклад, входять і дуже багато і технічної термінології, і дуже багато саме розмовної лексики. І в Яворницький хотів його все от видати три томи, так як він і підготував, дуже багато матеріалу було зібрано, і, як я вже говорила. Це тлумачний словник, так? Це словник, так, словник української мови, тут з тлумаченням. От, наприклад, якщо ми візьмемо, ну, будь-яке слово, ну, візьмемо таке, щоб не Адамова борода. Трава носиться як талісман для доброго розположення, як носящому со сторони суда, сусідів і навіть врагів. Задумывая, да или нет, человек бросает эту траву в сосуд с водой, и если она начинает вертеться в воде, то значит знак полного исполнения. Записано Н.А. Тростом со слов 83-летнего крестьянина села Вершинина Каменки Вербилской области Александрийского уїзда Херсонської губернії. Тобто він іще й джерела вказував. Так, тут так, все дуже паспортизовано. Да, всі слова паспортизовані, звідки, хто йому надав і що воно означає. Це дуже цікаво, здається. От, особливо цікаво є, в нього тут можна знайти види писанкарства. Так? Писанкарство і писанки, якими техніками розписували. І він от тут, якщо пошукати, то можна знайти всі, як воно називається, звідки воно використовувалося, хто, яким це кольором могло бути і так далі. І такого дуже цікавого матеріалу словникового є дуже багато слів, які вже вийшли абсолютно з вжитку, тому що ми знаємо, що словниковий запас постійно він поповнюється, він не стоїть на місці, змінюється епоха, змінюється соціум, змінюються люди, приходить на зміну одних слів, приходять інші. І от ми можемо на прикладі цього словника і інших словників вивчати, які ж все-таки слова використовували в той чи інший період. Якщо от навести приклад на основі саме епістулярію, епістулярної спадщини, на основі словників, от письменники брати Капранові створили справу Сивого. Так, якщо його почитати, то там вони відтворюють от Катеринослав того періоду, якраз періоду Яворницького, і словниковий, вони зберігають і караїмські слова, і єврейські слова, і тих народів, які заселяли Катеринослав того періоду. І Яворницький все це прагнув записати. Ну, дивіться, для істориків ви спеціаліст цього питання, можливо, для письменників, істориків, там, можливо, навіть там авторів сценаріїв яких. Це дійсно цікаво. Для кого ще може бути корисний такий словник, ну, наприклад, у роботі? В роботі це може бути, якщо навіть візьмемо ті ж самі люди, які займаються зараз от народними промислами. Якщо втрачено якийсь розпис, тут можна на основі цього вже відновити, підгледіти і використати ту техніку, яку записав Дмитро Яворницький. Або навіть тут зустрічається там, якщо от в листах там приказки, прислів'я, такі слова відповідні, то теж він прагнув це записати. І як воно називалося, навіть наукові терміни, які були, вони звучать по одному, як вони звучали по живій розмовній мові. І як люди це використовували, де воно вживалося. От, якщо ми візьмемо, наприклад, артистівський, художнічіський, красивий, ізящний. От вже зараз такого ми і не зустрічаємо, а воно зберігається. Або Артюшка, собственне ім'я, Артем, город Александрія, Херсонська губернія. І тут уже, бачите, як тут ми можемо прослідкувати, де це слово вживалося, як воно розвивалося, як воно існувало. А скажіть, будь ласка, вашим студентам цікаво читати таке, вивчати? Студентам ми насамперед от зараз вже починаємо, як в нас філологи тільки третій рік. У вашому Дніпровській, закладі? Да, в Дніпровській політехніці от українську мову і літературу вивчають, от ми будемо набирати в цьому
році якраз третій набір, тобто це в нас вже є два курси, відповідно, провчилися, це буде вже наш третій набір. Для них це цікаво, тому що вони починають вже пізнавальну практику і практику, відповідно, фольклорну, і так, вони використовують, вони вчаться, вони досліджують мову і як мова розвивалася, як вона існувала, і якщо з них хтось буде там прагнути, наприклад, стати письменником, то він може зрозуміти, що кожний письменник, якщо він створює якусь епоху, він звертається до словника або до тої ж самої преси, коли вона була, щоб відтворити дух тої епохи. Тобто, які слова були, які вони зникли, як вони розвивалися, де вони вживалися. А ви сказали, що вони вивчають, в них є фольклорна практика. Як зараз це відбувається? Я поясню, чому я питаю. Я закінчувала також філологічний факультет, але в ДНУ. І в нас дійсно була фольклорна практика. У нас була, ми діалекти збирали, ми їздили по селах там певний період часу і там спілкувалися з місцевими, там записували. Так, я теж закінчила саме філологічний факультет, тому і фольклорна, і діалектологічна практика в нас була виїзна. Виїзна практика. Так само і вони, ну тут зараз трошечки вже, знаєте, зовсім інші можливості. От, наприклад, перший курс у нас, він був не дуже великий, їх 9-10 чоловік, і вони по місту ходили, от вивчали, ну, ці джерела, які на фольклори, от Лоцманське, Кам'янка, вони там відвідали цей музей, спостерігали там. Ну, тобто вони вже готові ходили там по городах з бабусями. Так, ні, а у цьому році от вже записували діти, так як треба було вже в нас, ми йшли, були відповідно на навчання, якому ми не мали, ну, як їх вивозити кудись за межі міста, і вони самостійно ходили там, де вони проживають, за місцем проживання записували інтерв'ю, брали, вчилися брати цікаві назви, які там місцини, з яких вони походять, якісь цікаві такі інформація, бо в нас відповідно вони і сільської місцевості, і хто мав можливість записати у своїх родичів, які знають історію, записували ту, то, що було вже в 20 столітті. Для них це теж... Так. Ви сказали, що мова швидко змінюється. Так, швидко змінюється. А що ви робите потім з цим матеріалом на кафедрі? Наприклад, вони написали якусь там звіт, зберігається цей матеріал. Можливо, на основі, хтось там якісь на основі цього матеріалу пишуться, відповідно, вони використовують статті, можуть вже писати студентські, хто подальшому буде займатися науковою роботою. Може, хтось якийсь словничок видасть словничок. Це дуже і дуже так от цікаво для студентів. Студенти, вони збирають, от, наприклад, студентський свій жаргон, і вони вивчають. Так само, як і Яворницький, от я, коли вивчала, от вивчаю епістолярий, от читаєш лист. Так, є в нього ще листування з видатними людьми. Так, оце ж листування, на основі цього листування от йому присилали матеріали, не тільки відомі люди присилали йому матеріал, і він сам, от як він написав, близько, щоб я не помилилася, я не хочу бути, не сказати точну інформацію, він передав свій, от як сам він пише, ще за життя, ну тут за живота Бориса Гринченка, мною було надіслано йому 2500 слів, які увійшли в його словник. Після того поминуло 10 років, і у мене зібрався великий, дуже коштовний лексичний матеріал, приблизно на 75 друкованих аркушів, які я і розпочав друкувати, як додаток до словника Гринченка, бажаючи якомога більше зібрати живого лексичного матеріалу. Тобто він на основі цього ще, він хотів теж внести свій внесок, свою лепту в розвиток лексики, тому він дуже любив збирати. От він говорить, що тут і Олена відповідно Косач, Олена Пчілка йому декілька слів надсилала, і Мошков, генерал-лейтенант, який надсилав йому, і український письменник Лободовський. Тобто тут і далі він пише: Волинська губернія, Кам'янець-Подільська губернія, Гродненська губернія, Садлецька, Мінська, Варшавська і так далі. Тобто тут не тільки катеринославські слова, а й з інших місцен
І навіть тоді, не тільки українська. Так, так. Тоді, тодішньої царської, відповідно, імперії, Російської імперії. А скажіть, будь ласка, коли ви читаєте його листи, що можете сказати про взагалі епістолярну культуру? Вона сильно змінилася у порівнянні з сьогоднішньою? Сьогоднішня епістолярна культура, я вважаю, що сьогодні її практично вже не існує. Ну чому електронні ж листи? А, ну електронні листи. Ні, ні, я вам хочу сказати, що от якщо читаєш, ця епістолярна спадщина не піддається відповідно цензурі. Тут може бути нецензурна лексика. Так, дійсно. Нецензурна лексика. І вживають високоосвічені люди. І це не можна, от, якщо читаєш, це можна побачити чітко і ясно, що ну, так, воно не піддається тому зміна. Воно так і суспільство існувало. Воно не може бути таке одноманітна, так само, як і лексика. Не може вона бути тільки книжна лексика. Це не каже про невихованість людей. Так, це навпаки, це знання. Знання і народних говірок, і знання тому, що ми зустрічаємо дуже багато, особливо приказки і прислів'я, коли ми там от зараз запікуємо це, а тут воно ж не запікується і не замальовується, воно тут чітко написано. І ну, це коли, груба лайка чи ні, як ви вважаєте? Ну, там, те, що ви там бачите. Так, там є так? Лайка, я лайка, лайка, тому що я коли писала один раз статтю, і Анатолій Михайлович Поповський, професор, я кажу, Анатолій Михайлович, я там не буду використовувати, він каже, ні. Як це ти не будеш використовувати? Треба використовувати. Сам Яворницький писав. Да, ну ти ж тут, ну знаєте, як пісні слова не викинеш. Да, і тому так тут треба до цього з такої точки зору підходити, що те, що було, те, що є, воно зберігається. Ми ж не всі говоримо тільки високопарною такою мовою. Зустрічаються і різного роду і діалекти, і зустрічаються і, відповідно, просторічна лексика. І людина, яка володіє живою мовою, вона набагато цікавіша, набагато яскравіша, тому що вона не шукає якогось там, а як би замінити оце слово, як би замінити це слово. Тут, звичайно, синоніми починають приходити на думку, але людина все-таки використовує той свій запас, і вона показує, наскільки вона ним володіє. І от Яворницький, мені здається, що він дуже добре, насамперед треба сказати, що Яворницький самотужки вивчив українську мову. Для мене от це показник того, що закінчився Харківський університет, людина самотужки, вже працюючи в Москві і в Санкт-Петербурзі, в українському середовищі він почав писати і спілкуватися. Він говорив, що в мене не така мова, як в Нечуя Левицького, тому що вони весь час, а я самотужки, я буду писати так, як я вважаю. Адже ми можемо, крім епістолярної спадщини, крім словника, в Яворницького дуже багато художніх творів. В нього є і повісті, і п'єси, і дитяча література, яка виходила в Катеринославі, і вона друкувалася, особливо, якщо навести приклад Просвіта, особливо, коли процвітала Просвіта, то вона друкувала оці маленькі книжечки, і от Яворницькому дуже часто писали, що вишліть свою книжечку, мені дуже сподобалася попередня, щоб я хочу ще почитати її. Тобто те теж, от вивчаючи, мене дуже цікавить от саме епістолярна спадщина тим, що ти вивчаєш людину. І, ну, і епоху також. Епоху вивчаєш. І, по-перше, ти бачиш людину не такою, якою ти його уявляв. Ну, думаю, академік. Академік Яворницький. Це такий же, це так. Така величина. А коли читаєш, це звичайна людина, людина з із недоліками, з якимись, і з характером. Не можна сказати, що такий золотий там характер, там все було. Було все, були люди, які йому допомагали, і він багатьом людям допомагав. І тут взнаєш людину. Цікаво дуже. А скажіть, оцей словничок зараз його можна купити десь? Та, він ну, у продажу є? Він був, я не знаю, як займалася оце в писала от по Яворницькому статті по епістолярію і саме створення словника, то мені якби презентували такий словник, а по-моєму, він був принаймні у бібліотеках. Так, у бібліотеках є. І, по-моєму, в музеї садибі саме Яворницького вона була
Ну, їх, можливо, хтось зараз надихнеться і захоче розшукати, почитати. А так, ви знаєте, от, мені особисто цікаво. Цікаво. Це я, знаєте, я кажу, я їх так беру, я так ховаю, бо це ж таке, словники, ну, завжди згадуєш своїх викладачів, які вчили нас, і я згадую Миколу Пилиповича Коломийця, якого ми, так, студенти ніжно називали словничком. От ви знаєте, от людина, яка привчила нас до того, що ми почали збирати словники. От, наприклад, студентських років я збирала словники, в мене їх більше сотні різних. Різних, і тому це цікаво, в словнику ти вивчаєш дуже багато. Це і може бути там, наприклад, і лексика медична, і лексика гірнича, бо ти там вже ж використовуєш її. Це синоніми, це пароніми, це антоніми, це весь словниковий запас. Навіть така була в мене історія, що я зі Львова, 11-томний, ви знаєте, там в Львові, оце біля Івана Федорова, завжди продають книжки. От. І я там випадково знайшла 11-томник української мови, який видавався останнє видання, 80-й рік. Я його шукала, і мені сказали, ви його не купите. Я кажу, скільки? Він каже, $100. А це були, ну, десь 96-й, великі гроші, це великі гроші. Я кажу, я куплю. А в мене тільки один том. А я кажу, у мене потяг на Дніпро. Він каже, я вам принесу. Я даю йому задаток. І з мене, ну, люди, які були зі мною, казали, ну як, може людина тебе обдурить за це? Ні, принесли оцей 11-томний словник. І коли от вже порівнюєш, вивчаєш творчість Дмитра Івановича Новорницького, користуюся і тим 11-томним, тому що багато, особливо багато, цікавого, я писала статтю по, якщо я зараз тут швидко найду. Маємо завершувати, ага, якщо знайдете зараз. Так, от нахожу, по прізвищах, от були цікаві йому... Пронченко збирав теж йому багато, це Покровське, і він збирав йому назви, які вуличні, ми знаємо, що прізвища різні були, і от він пише Калантир, Шпундря, Хварес, Задоя, Васильодок, Пурхало, Шпоник, Шабурда, Бенеря, оце прізвища, і тут їх наводить 26, а потім далі ще в наступному листі він ще додає їх знову 31, тут вже Тютник, Ракло, Кізді, Піньки, Поркуль, Майстра, Псьо, Болбот і так далі. Тобто тут от використовується, я досліджувала оце вже звідки оце прийшло, ці вже прізвища. Так, пані Наталі, дуже цікава інформація, надихнули. Сподіваюся, що надихнули і відкрили таку невідому сторінку для тих, хто цікавиться життям і діяльністю Яворницького. Приходять до нас в нашу політехніку, на філологічне, на наше українське відділення, кафедру української філології і мовної комунікації вивчати лексику, вивчати українську мову. Дякую вам. Дякую ще раз. Я нагадаю, гостею 9 каналу була Наталія Костюк, доцент кафедри філології та мовної комунікації Національного технічного університету Дніпровська політехніка. Говорили про Дмитра Яворницького як про автора словника української мови. Я дякую вам за увагу. Залишайтеся на 9 каналі. До зустрічі!